В єврейській мові є слово «машал», що буквально означає «повторювати». А водночас воно має значення «згадувати» і «навчати». Так, саме в тому і полягає навчання, самої головної науки, а саме мудрості життя. Через постійне повторення для того, щоб нарешті зрозуміти і навчитись. І тому, як би не було важко святкувати День Гідності, коли, здається, при владі негідність, вартує згадувати. По-перше, щоб згадати, що таке справжня гідність, яка полягає не просто у впливах, владі, силі, могутності. Справжня гідність, вона в іншому. Справжня гідність – це вірність своєму покликанню, найперше, закладеному Творцем. Це бути співтворцем в цьому світі. Це не бути байдужим, це бути відповідальним. Бути гідним – це не означає не мати страху, але означає, долаючи цей страх, все ж таки рухатись далі. Навіть тяжко згадати, коли почалося святкування Дня Гідності і відколи воно співпадає зі святом архістратига Божого Михайла. Але є дуже великий зв'язок, насправді, між тими двома святами, які нагадують нам про те, що світ, історія – це поле битви між добром і злом. І ось ми стоїмо перед вибором – бути ангелами світла чи ангелами темряви. І ось, власне, День Гідності саме про цю боротьбу. І кожен з нас мусить вибрати свою сторону. День Гідності нам так само нагадує, що ця боротьба між світом і темрявою, вона пов'язана із жертвою, бо іншого способу перемогти зло просто немає. Але водночас ця жертва багатьох людей, можна починати не тільки від героїв Крут, не тільки героїв Революції Гідності, героїв Небесної Сотні, багатьох-багатьох інших. Але ця жертва дуже часто є наслідком поверхневого голосування, байдужості громадян до своєї держави, до тої брехні, в яку не вірять. Знаєте, звичайно, можна сказати, що народ черговий раз обдурили, але людей можна обманути тільки тоді, коли вони хочуть бути обманутими. А це багато про них говорить. Говорить, що все ж таки їм солодка брехня миліше, ніж гостра правда. І тому все ж таки вартує згадувати, вшановувати пам'ять героїв різних революцій, гідності, але найперше вартує згадати про свою гідність. Гідність, вона полягає в тому, щоб ніколи не поступати негідно людини. Не йти на компроміси зі злом, не жити тільки для задоволення своїх базових фізіологічних потреб чи якихось інших амбіцій. Бути гідним – це бути відповідальним, це бути небайдужим, це відчувати свою дотичність і відповідальність за те, що відбувається навколо, і не боятися бути самим собою.